Наприкінці вересня відзначають Всеукраїнський день бібліотек. До свята підготувалися і сумські бібліотекарі. Вони влаштували акцію та пізнавальний квест для школярів. Учні зізналися, попри еру сучасних технологій, перевагу надають справжній паперовій книзі. Подробиці вже за мить. Вони не лежать без діла. Кожна книга має свого відданого читача. До Всеукраїнського дня бібліотек працівники книгозбірні підготувались ретельно. Сьогодні ми виходили на площадь, у нас була така акція, ми розказували про те, що може бібліотека. Ну, тема акції бібліотеки можуть все. Ви знаєте, до того було приємно, проходили прохожі, вставали к мікрофону і розказували, що значить для них бібліотека. Наразі 78 тисяч читачів зареєстровані у бібліотеці імені Шевченка. Вони обрали справжню книгу. Книга печатная, она никогда не уйдет. И прошло вот уже несколько лет, и сейчас мы все больше и больше видим, что люди тянутся именно к печатной книге, особенно дети. Левову частку гостей бібліотеки складають діти, малеча охоче цікавиться книжками. Діти, розкажіть, будь ласка, а що для вас означає книга? Книга це джерело знань. Це джерело знань. А чи полюбляєте ви читати? Ні! Порахувавши кількість голосів, ми виявили, що книголюбів все ж таки більше. Зачекайте, хто за? Ти не любиш. Так. Моя улюблена навіть серія книг «Чинник смарагдового міста», але найбільше моя улюблена частина друга – «Урфін Джус і його дерев'яні солдати». У сучасної дитини є вибір – обрати книгу паперову або ж електронну. Електронні теж читав. Портять очі. А паперова книжка, чому вона краща? Там просто листки, які не портять очі. Зрення не портять. Анастасія Островкова, Ігор Криворучко, новини СТС.